Я подивився все майже повністю і розкажу вам зараз. Послухайте мене уважно. Значить, під час розмови підіймали питання расової рівності, незаконної міграції, інфляції. Трамп говорив про мита на імпорт іноземних, в тому числі і китайських товарів. Він говорив, що ми збагатили весь світ. І, звісно, підіймалося українське питання. Трамп якось так доволі хитро відповів, що... Він не сказав, що хоче перемоги України в війні. Він тільки сказав, що хоче, аби війна припинилася, тому що вона нікому не вигідна. І з України може розпочатися Третя світова війна, і ми зараз стоїмо на порозі цього. А Камала Харріс зауважила, що якби Трамп був президентом на момент початку повномасштабного вторгнення, Путін вже сидів би у Києві. Коли прозвучало питання про перемогу України, то Трамп двічі ухилився від цієї відповіді. Війна має припинитися, і він знає, як цього досягти, і він має намір зробити це ще до того, як обійме посаду президента, якщо він переможе на виборах. І каже він, я добре знаю Путіна, я добре знаю Зеленського, і вони поважають мене, а Байдена вони не поважають, тому вони з ними не, тому Путін з ними не говорить. Харріс у відповідь сказала Трампу, що на виборах ви, Дональд Джей Трамп, ви боретеся не з Байденом. Нащо ви обговорюєте Байдена? Ви боретеся зі мною. І зауважила, що Путін – диктатор, який з'їсть його, тобто Трампа, просто на обід. І вона звинуватила Дональда Трампа в потуранні таким авторитетом, як президент Росії. Заявила, що Трамп здасться перед тиском Володимира Путіна. І у випадку, якби на момент початку повномасштабного вторгнення Трамп був президентом, як я сказав, Путін сидів би у Києві і дивився на решту Європи просто своїми холодними очима, починаючи з Польщі. Потім ще Камала Харріс, Олеся, добре, селом когнати мітлою. Камала Харріс заявила, що світові лідери сміються з Дональда Трампа, а він додав, що його поважали і Російська Федерація, і Китай, і Корейська Народно-Демократична Республіка Кім Чен Іна. Харріс наголосила на своєму плані підвищення доступності житла, говорила про податкові знижки, а Трамп, як я сказав, він пропонує ввести 10-20% мита на майже все, що імпортується до Сполучених Штатів, в тому числі і з Китаю. Китай є найбільшим імпортером до Сполучених Штатів. Тривала досі така палка дискусія щодо кризи мігрантів до Сполучених Штатів. Там просто, там летіло, там треш нісся. Трамп розвінчав міф про гаїтянських емігрантів, була така міф, така легенда ходила. Гаїтянські емігранти, які їдять собак і котів у Спрінгфілді, у штаті Огайо, просто на це глузливо сміялися. Ну і крім того, Трамп захищав заборону абортів. А Камала Харріс, вона сказала, що, послухайте, жінка сама має право вирішувати, що робити зі своїм тілом і що робити зі своїм здоров'ям. А тепер, дивлячись на результати дебатів, то 63% зареєстрованих глядачів компанії CNN кажуть, що перемогу здобула Камала Харріс. Але навіть близький до республіканців телеканал Fox News, навіть там сказали, що Трамп програв, що це фіаско. Сам Трамп, він написав, він назвав ці дебати найкращими у своїй кар'єрі. Команда Трампа так само з оптимізмом якось висловилася про виступ свого кандидата щодо завершення ефіру, опублікувавши відповідний досвід у допису твоїй улюбленій соціальній мережі у Твіттері або XC. Вони писали «перемога». Але американські журналісти вважають, що він не виправдав сподівань, і навіть деякі представники республіканської партії сказали, що Трамп після сьогоднішніх дебатів повинен звільнити свою команду. Ну, Трамп просто об'єктивно, на відміну від Камали Харріс, не готувався. В нього був досвід попередніх дебатів, звичайно, що йому давало бали, але якщо Камала Харріс там сіла, закрилася, програвала от дебати зі своїми помічниками, радниками, так, і це навіть відчувалося якісь певні заготовки, то Трамп якось... Таке враження, він вийшов на таланті. В мене є своя думка, і пізніше вам її озвучу, що я особисто побачив з перших хвилин дебатів. Але зі мною на зв'язку Максим Несвітайло. Все ж таки він експерт-міжнародник, а не я. Максиме, добрий день вам ще раз. Вчора ми, здається, з вами бачилися. Вітаю. Так, а ще крім того, що експерт-міжнародник, ще й політолог, який працював консультантом у різних політиків і готував їх до різних публічних виступів, тому... Не можу не погодитись, що підготовка Камали Харріс, вона кидалась в очі дуже сильно, заготовлені її якісь панчі, вони були продуманими наперед.
гострі питання від Трампа, вони також були передбаченими і випередженими, коли він дійшов до того етапу, щоб закинути їй марксистську ідеологію її батька. Вона вже декілька тез вкинула про свою економічну стратегію. І, до речі, ну, крім того, що дебати були передбачуваними, я там, коли на Ютубі робив одразу у себе розбір у 5:30, я сказав, що це десь 60-40 буде результати, ну, прогадав на 3%. Окей, Максиме, дивіться, я ще хочу запитати. Дійсно, Трамп виглядав якось... Він не був настільки артистичним, він не був настільки російською мовою хльостким, як, наприклад, на дебатах з Хіларі Клінтон чи на дебатах з Джозефом Байденом, які відбулися у червні місяці. Тепер виникає запитання. Більшість республіканців навіть дуже критично з приводу цих дебатів висловився, якщо не помиляється, сенатор Лінсі Грем. Чи не може бути таке, що буде прийнято якесь колегіальне рішення, і чи може взагалі в принципі таке бути, що від республіканців на виборах буде вже не Трамп? Вже ні. Вже він офіційно висунутий кандидат, його замінити неможливо. Але дійсно ви підмітили, що в нього не було цього азарту, в тому числі, до речі, багато уваги цьому вже приділили, і це не даремно, через рукостискання. Я впевнений, що це була заготовочка. І дуже-дуже класно вона спрацювала. Це точно вибило Трампа з колії. Це збило його спортивну агресію. Недарма, знаєте, під час битви поглядів у спортсменів вони завжди намагаються якось спровокувати, вибити з ментального налаштування. І це рукостискання, я впевнений, воно свій результат точно дало. Плюс бажання Трампа все-таки хоч частково зіграти на нейтральну аудиторію і не бути занадто крикливим. Але знаєте, окрім реакції республіканців, тих замірів на телебаченні, мені здається, що вирішальне слово в цій історії сказала одна людина, у якої 283 мільйона підписників в Інстаграмі тільки, Тейлор Свіфт, яка опублікувала допис ось одразу після дебатів на підтримку Камали Гарріс. Хто ще раз це опублікував? Тейлор Свіфт. Хто? А, Тейлор Свіфт, так. Так, людина року за версією журналу «Тайм», ікона в Сполучених Штатах Америки, людина, заради якої Сінгапур будує штучний острів, щоб на тому острові побудувати готелі і стадіон, щоб вмістити усіх бажаючих там на 5 концертів Тейлор Свіфт, у них ексклюзивний контракт, як вони заради цього острів будують. Дональд Фредович з його світлою головою додумався у себе в соцмережах десь тиждень тому опублікувати картинку, згенеровану штучним інтелектом, на якій Тейлор Свіфт нібито його підтримує. І от вона опублікувала допис, де в пух і прах рознесла цю його публікацію, закликала підтримувати Камалу Гарріс і сказала, що вірить в те, що демократи дійсно зможуть зробити все, як потрібно. Тому після цього, мені здається, якщо раніше якісь букмекерські контори приймали ставки на перемогу Гарріс, то сьогодні вони закриваються, тому що вже в подальших замірах просто немає сенсу. Ну, знаєте, теж всі давайте згадаємо 16-й рік, коли всі одностайно прогнозували перемогу Хіларі Клінтон, але не сталося, як гадалося. До речі, от як ви вважаєте, чому опитування там, здається, тоді були, ну, майже як зараз, тоді, здається, лише 32% респондентів казали, що вони будуть голосувати за Дональда Трампа. Чи здається, там був розрив, якщо я не помиляюся, 17%. Але настільки ці опитування були помилковими. Як ви вважаєте, чому тоді відбулася така сильна соціологічна похибка? І чи можливий зараз подібний результат, коли по опитуванням кажуть, о, Камала Харріс краща, крутіша, але потім вона теоретично може пролетіти так само, як Хіларі Клінтон над Білим домом? Ситуації кардинально відмінні. Тоді були обидві кампанії спрямовані на поляризацію. Кампанія Хіларі Клінтон була надзвичайно агресивною, і вони перегинали. От як у нас один політик також дуже сильно зневажливо ставився до прихильників іншого політика, казав, що всі, хто там, ну, його принаймні команда казала, що всі, хто за нього буде голосувати, ці дурні.
І це спрацювало проти нього. Так само це спрацювало тоді проти Хіларі Клінтон. Занадто елітаристська у неї була позиція, вибудована публічно. Це спрацювало з нею, зіграло злий жарт. Камала діє як кандидат близько до ідеального. Як до потенційної президентки, до неї супер багато питань. Насправді вона себе як віце-президентка проявила не ахтіяк, як то кажуть, але як кандидатка вона діє максимально грамотно і технологічно. Вона, мабуть, зібрала у себе найкращих консультантів зі Сполучених Штатів Америки. Вони діють саме, вони дуже диференціюють свої зусилля щодо цільових аудиторій. Тобто там підхід піарний, маркетинговий, просто цукерочка, взагалі немає жодних зауважень. Тому я не думаю, що тут будуть якісь сюрпризи. І знову ж таки, дебати показали, що вони діють в правильному напрямку. Окей, Максиме, я вам дуже дякую. Максим Несвітайлов, експерт, міжнародник, політолог і політтехнолог. Я от особисто від себе скажу свою суб'єктивну думку, чуєш, рідна моя. От я не політолог, я не політтехнолог. Суб'єктивна моя думка, те, що я помітив. Камала, точніше. Так, дякую вам дуже. Вона зуміла вдарити Трампа його ж зброєю. Якщо в попередніх різних своїх дебатах Трамп, він говорив, от він такий, він такий, він такий, він сякий. І більше, ніж говорити про себе, він займався критикою свого опонента, то тут Камала одразу вона почала з того, що вона Трамп тето, він при своїй каденції робив тето, і взагалі його обіцянки це тето. Ну, він теж намагався це робити, просто знаєте, на що я звернув увагу. Якщо Камала, вона навіть от не можучи щось сказати, поки говорив Трамп, вона дуже мімікою обличчям показувала свою реакцію. Іронізувала. І дивилась на нього. То Трамп просто такий, я тебе не бачу, я в хатці, я от дивлюся суто на модераторів, тобто навіть не в камеру, не ще. Я дивлюся суто на модераторів цієї дискусії. Але от щодо зброї, якою вона його була, мені сподобалося дві фрази кожного із них, яку взаємно вони використовували. Тобто Трамп використав її фразу з дебатів попередніх «I am talking», «я говорю». Ага. А вона використала, пам'ятаєш, дуже багато прибічників Трампа використовують гасло «вас звільнено». Оця фраза Трампа, вас звільнено. Ага. І вона в якийсь момент така йому, ну, вас в такому виборці звільнили таким-то, такою-то кількістю, такими-то відсотками. Тобто оці моменти, це теж дуже кльово, якщо вони проглядаються. Отак от, друзі.